Кримці у футболках із тризубом та обгорнуті в українські прапори. На межі з окупованим півостровом гурт «Бумбокс» відіграв концерт. Таку мистецьку акцію біля пункту перепуску «Каланчак» музиканти влаштували на підтримку всіх українських політв'язнів та тих, хто опинився в окупації. Послухати пісні «Бумбоксу» прийшли сотні людей з обох боків – із Херсонщини та окупованого Криму. Їхні враження збирав Сергій Єременко. Контрольно-пропускний пункт «Каланчак». Ще 4 з гаком років тому тут вільно їздили машини, автобуси. Зараз стоять бетонні брили, по обидва боки військові. І для того, аби потрапити з тимчасово окупованої території в Україну, люди гають по півгодини часу. Єдине, що різнить цей контрольно-пропускний пункт з-поміж інших, тут просто в полі стоїть сцена, що обернена в бік тимчасово окупованої території. Сьогодні тут гратиме гурт «Бумбокс». Квитків на цей виступ не продавали. Крім того, сподівалися, що концерт відбудеться без глядачів. Бо це мистецька акція на підтримку політв'язнів, кримських татар, тимчасово переміщених осіб та всіх, хто наразі перебуває в окупації. За годину до виступу на КПП «Каланчак» приїздить лідер «Бумбоксу» Андрій Хливнюк. Нам розповідають з іншого боку пропаганда про те, що всі такі щасливі там на окупованій території. І зовсім нічого не говориться про тисячі людей, які змушені були залишити свої домівки, про майже сотню людей, які є політичними бранцями. Там лишились мої. От, я їх вважаю своїми, і я хочу грати, але я не маю такої можливості. Разом із Хлимнюком приїхав білоруський режисер Микола Халєзін. Він знімає фільм про події, що відбуваються в Україні. Цей виступ «Бумбоксу» тут, за кілька метрів від окупованої території, увійде до цієї стрічки. Я не можу сказати, що це фільм об окупації Криму. Это скорее о том, что происходит в Украине вообще сегодня, и то, что происходило последние годы, и как менялось общество, и о том, как творческие люди могут усиливать голос тех, кто находится в беде. Если мы сейчас не можем обратиться напрямую к этой аудитории, мы можем обратиться к земле, и через, в том числе через вас мы донесем нашу мысль. Попри напівтаємний статус концерту, відіграти його без глядачів не вдалося. Ще напередодні в інтернеті з'явилася звістка про виступ «Бумбоксу», і до КПП «Каланчак» потяглися люди з обох боків. Хтось їхав із Херсона, хтось із Криму. Вчора я ще вагалася, їхати чи не їхати. Зранку я вирішила їхати, подзвонила подрузі, вона зразу сказала: «Да, їдемо». Подруги Юлія, Аміна та Ніяра прибули на концерт із Сімферополя. Автівку, якою їхали, лишили на окупованому боці. Ви в таких футболках їхали із самого Сімферополя? Я так іноді буває, хожу на роботу. І машина у мене теж є, машина символіка. В відлічі від українців, заїжджаючих в Крим, мені просто обідно, що вони ніяк себе не определяють. Кримці, яких ми зустріли тут, майже всі мали при собі українську символіку. Хтось, як ці дівчата, вдягнув футболки із тризубом, хтось огорнувся прапором. Попри приємний привід приїзду на неокуповану частину України, концерт улюбленого гурту, за кілька хвилин розмови кримці переходять до тієї теми, яка їм болить ось уже 4 роки. Для мене все погано, для моєї родини. Тому лишилися там ми тому, що не можуть усі уїхати. І в нас там ще справи є. Дуже серйозні. Навіть той тротуар, по якому ходиш, і той нерідний став. Все чуже стало. Таке відношення. «Бумбокс» грає годинний сет. Прапори України та Автономної Республіки Крим над сценою, на плечах глядачів. Люди, що їдуть у справах із Криму на неокуповану територію, з подивом зупиняються. Деякі приєднуються до натовпу глядачів. Хтось підспівує, хтось танцює під улюблені пісні. Все скидається на звичайний концерт на якомусь фестивалі. Пліч-о-пліч херсонці і сімферопольці, жителі Армянська та Каланчака. Але виступ завершується, і люди розходяться. Хтось у бік неокупованої території, хтось туди, де на кордоні з КПП їх зустрінуть російські військові. Андрій Хлимнюк іде зі сцени і обіцяє, він ще обов'язково зіграє для кримців. Але не тут, на кордоні із тимчасово окупованою територією, а у них удома. Умова нашої гри в Криму – це те, що ми граємо на центральній площі Сімферополя. Безкоштовно всі можуть прийти. Перед нами гімн України, за нами прапор України. З Херсонщини Сергій Єременко та Андрій Скорик. Програма «Вікна», СТБ.